Сьогодні, як і завжди в цей час, програма «В місті 512». І ми її ведучі – Ольга Бережна та Наталія Яковлєва. Попереду лише найцікавіше. «В місті 512» ми розпочинаємо. Сьогодні в програмі цікаві та курйозні новини світу. Дізнаємось, яким транспортом пересуваються мешканці нашого міста та чи вважають вони, що велосипед може стати основним засобом пересування. Незмінна рубрика «Це цікаво». Та гість студії Василь Копученко. В місті 512. З нами весело! А зараз час новин в місті 512. 93-річна бабуся-модниця підірвала мережу. Цю красуню звати Еміко, їй 93 роки. Вона зламала усі стереотипи і стала однією з найбільш цікавих моделей в Інстаграм. Бабуся показує одяг, який власноруч шиє її онучка Чінамі Морі у японському стилі саорі. У одному з інтерв'ю дівчинка розповіла: «У нас немає правил. Я роблю одяг настільки яскравий та кольоровий, наскільки хочу та уявляю». Її бабуся проводить більшість часу у студії онучки і є ідеальною моделлю. «Вона моя улюблена і найрідніша людина в цьому світі. Я роблю бабусю щасливою, а разом з нею і себе», каже онучка. Це неймовірно. Погляньте і живіть яскраво. А наступна новина, яка нас зацікавила, така. У Єгипті в книжковому магазині існує кімната крику. Як і бібліотеки, книжкові магазини – тихі та спокійні місця. Але коли справа доходить до порушення форм і правил, одному закладу є чим похвастатись. У магазині «Баб Алдонія» в Каїрі є спеціально облаштована кімната крику, де відвідувачів заохочують порушити усі правила. Така поведінка, зокрема, допомагає позбутись негативних емоцій та стресу. Більш того, власник цього магазину встановив тут ударну установку. Інтер'єр приміщення дуже простий. Чотири стіни завішані чорною тканиною, яка ізолює відвідувачів від зовнішнього світу. За $6 відвідувачі можуть знищити будь-яку річ – від книжкових полиць і стільців до фотографій. Потім їм пропонують прослухати заспокійливу музику, а персонал приступає до прибирання. А наступна цікавинка така. На Місяці виявили вхід в бункер інопланетян. На фотографіях Місяця дослідники випадково виявили досить дивний об'єкт. Він розташований в кратері Банкрофт і дуже нагадує вхід в підземний бункер. Дослідники припускають, що це може бути підтвердженням того, що на Місяці існують бази інопланетян. Кратер Банкрофт знаходиться на видимій стороні Місяця, а отвір, виявлений на фотографіях, має квадратну форму. На краях поглиблення знаходяться невідомі горбки. Збоку отвір дуже нагадує вхід в підземний бункер. Вчені навіть змогли встановити точні координати знахідки, але поки невідомо, чи зможе б хоч один з супутників підібратися до отвору. Дивні об'єкти знаходили і раніше, і не тільки на Місяці. Вчені давно стверджують, що прибульці живуть на супутнику Землі, і неодноразово там були докази. І остання на сьогодні новина така. Смішний хаскі став героєм фотожаб. Цей милий хаскі потрапив у справжню халепу. Недолуге цуценя видерлось на кокосову пальму, а злізти не змогло. В мережі одразу ж з'явились фотожаби з цим песиком, які розвеселять будь-кого. Тут вам і хаскі з Кіану Рівз, і у кліпі з Майлі Сайрус, і навіть на вінтажному фото. Тож давайте помилуємось ними разом. А це були всі новини на сьогодні. Залишайтеся з нами! Сьогодні до нас у гості завітав Василь Копученко, інструктор з практичного водіння. Добрий вечір, Василь. Добрий вечір. Для начала ми хотіли би з вами познайомитися. Розкажіть о собі, скільки років ви знаходитесь за рулем і що вас привело к такому виду діяльності? Я нахожусь за рулем більше 15 років общого стажу, а привів мене в цю професію мій один хороший знайомий, директор автошколи Лимер Вячеслав Николаевич. Он очень хороший человек, меня помог освоить эту профессию, получить первичные навыки инструктора, отправил меня учиться. У меня есть образование мастера производственного обучения. Он мне помог со всем этим разобраться, получить документы необходимые, поддерживал меня всегда. И в конце концов
я стал работать инструктором в его автошколе. А скажите, а где нужно учиться на инструктора? Да. Я учился в государственной автошколе, там, где обучают на мастеров производственного обучения, то есть автоинструкторов. Этим занимается только государственная автошкола на данный момент. А сколько вот инструктору дается учеников? Ну, за один курс обучения дается 4 человека. Скажите, вот нам известно, что для того, чтобы освоить вождение, нужно пройти теоретический и практический курс. Вот расскажите, что они в себя включают и как много времени на них нужно потратить? Да. На данный момент, получается, сейчас в автошколах минимальный срок обучения месяца 3 недели. На теорию отводится 140 часов и на вождение отводится 40 часов. В теории они изучают правила дорожного движения, медицину и основы устройства автомобиля. Непосредственно в процессе обучения через неделю после начала теории они переходят к занятиям на автомобиле, то есть нам передают учеников. А ви сказали, що лише 40 годин відводиться на саме водіння. Чому так мало? Ну, це вважається оптимальним для отримання навика вождіння. Тобто чоловік навчається з мінімальним навиком. Тобто він вчиться трогатися з місця, останавливатися, якісь маневри, там, парковки, тобто те, що йому буде необхідно в подальшому розвивати. Тобто, по суті, йому повинні привити навик. Он должен дойти до автоматизма, и человек потом в дальнейшем самостоятельно его развивает, практикуясь и развиваясь в этом направлении, как уже автолюбитель самостоятельно. Нам очень интересен вот сам процесс вождения. Расскажите, как быстро начинается вождение и когда осуществляется переход от занятий на площадке к городу? Получается, когда начинается занятие в автошколе у группы, они изучают сначала дорожные знаки. То есть это примерно проходит в районе 2 недель. После этого они уже переходят на практические занятия на площадку. То есть площадки в городе как таковой оборудованной нету. И каждый инструктор ищет свое место там, где он может начать прививать первичный навык. А автошколы не предоставляют площадку? Ну, оборудованной площадки специализированной нет в городе. Есть некие площадки небольшие, там, где просто как бы учат человека, приучают его к автомобилю в первую очередь. И после этого его уже вывозят в город, так сказать, и там уже человек начинает постигать азы автовождения, там, смотреть на светофоры, на знаки, на пешеходов, на собачьих кошек, то есть и учиться водить автомобиль уже в условиях городского потока, так сказать. Скажите, а у вас есть какая-то вот такая собственная площадка, на которую вы возите своих учеников? Да, мы выезжаем в аэропорт и там занимаемся первичной подготовкой, плюс мы там выполняем упражнения, которые необходимы человеку для того, чтобы его навык хорошо освоился и закрепился. То есть такие упражнения, как змейка, заезды задом там, и всевозможные там личные, секретные, в общем-то, у каждого свои упражнения, которые он считает оптимальными для своих учеников. Понятно. Скажите, а особенность автомобиля каким-то образом влияет на вождение учеников? Ну, на механике учиться намного сложнее, конечно. Там есть 3 педали, и с ними нужно как-то бороться, потому что на них только 2. Вот, поэтому те, кто осваивает механику, потом могут спокойно ездить на машине с автоматической коробкой передач. Это уже не будет вызывать каких-то затруднений. Хотя некоторое время они ищут педаль сцепления, стуча по полу ногой, это факт. Но на механике, которые начинают ездить, они потом, в принципе, получают удовольствие от вождения и на механике. А какую часть времени практического занятия ученик проводит за рулем? Ну, в принципе, постоянно, весь урок мы находимся в движении, у нас получается 20 занятий, если у нас 40 часов, то 20 занятий человек должен отъездить. То есть 2 академ-часа. Вот. В это время мы занимаемся большей частью, это практическое вождение. То есть мы ездим по городу. При этом мы постоянно отрабатываем какие-то элементы. То есть один день мы занимаемся там, в основном там поворотами, допустим, налево. Мы там выбираем ситуацию, где нужно постоянно поворачивать налево. То есть смотреть на ситуацию, на машины там. Все это контролировать и выполнять какие-то движения. Там, кольцевое движение, мы отрабатываем отдельно кольцевое движение. То есть постоянно идет усложнение
условий движения для человека. Понятно. А скажите, пожалуйста, отличается ли умение вождения девушек от вождения парней? Ну, в принципе, да. Девушки более как бы осмотрительные и аккуратнее. Поэтому это кажется со стороны, что они слегка как бы делаются медленно, как бы не спешат. А на самом деле они просто все хорошо обдумывают, тщательно только потом делают. Парни, в отличие от них, сразу же хватаются за машину. Сейчас бегом-бегом, все сделаю, ничего не получается. Его надо успокоить, расслабить. И потихонечку начинать с ним уже работать, когда он расслабится. То есть это обычно это второе-третье занятие. Потому что первые разы все сразу хватаются. Я видел, я знаю, я ездил, мне показывали. Девушки слушают без рывков, просто спокойненько сидят, слушают все, внимательно повторяют, то есть пробуют. И более аккуратно, спокойно, плавно ездят. В принципе, манера девушек ездить, она, в принципе, довольно-таки нормальная. Имеет право на жизнь. Угу. То есть мужская манера не всегда она считается прямо приоритетной. А скажите, а были ли на вашем опыте какие-либо курьезные случаи вождения? Каждое вождение имеет свой курьез. Ну, такой вот один из случаев запоминающихся был, вот была девушка, да, которая очень нервничала. Получается, когда мы с ней начинали ехать уже по городу, мы ездили на площадке, она все отработала, все получилось, мы выехали в город. Она едет, вцепилась в руль, у нее белые костяшки, и она рулем ведет в левую сторону. Я ей пытаюсь оторвать руки, мне не получается. Она вцепилась в руль, и я хватаю за руль в свою сторону и тяну в свою сторону. И мы так вот и ехали, она себе тянет, я себе тяну. И примерно ровненько мы так стараемся ехать. И когда она расслабилась, конечно, она сказала, что такого она не помнит, все было хорошо. Она так всегда хорошо ездила. И, кстати, сейчас ездит очень даже неплохо. Это уже прошло вот несколько лет. А что с ней случилось как-то? Она потом не рассказывала, что с ней произошло? Почему она так перенервничала? Ну, у нее было такое состояние. В принципе, у всех состояний есть такого небольшого стресса. То есть и скорость выхода из него, это довольно-таки... Очень много зависит от инструктора в этой ситуации, насколько он сможет правильно оценить состояние нервозности человека и правильно его как бы направить в нужное русло, так сказать, в рабочее русло, его помочь ему успокоиться, расслабиться и начать работать. Потому что, по сути, вождение автомобиля – это работа. Ну, то есть инструктор в некой степени должен быть еще психологом. Да, процентов на 70 нужно уметь найти контакт с человеком. То есть понять его, причем это все делается в очень сжатые сроки, потому что всего лишь 40 часов. Чем быстрее они между собой договорятся, так сказать, тем быстрее начнется продуктивное вождение. То есть они вместе, в замкнутом пространстве едут вперед, так сказать. То есть это нужно быть психологом, действительно. Скажите, а часто ли бывали такие случаи, что ученики путали педаль газа и тормоза? И вообще бывали ли такие случаи? Да, они бывают, но в принципе по большому счету это нужно контролировать. То есть я, например, стараюсь это контролировать постоянно. То есть я смотрю за ногами, что делает человек ногами. То есть я смотрю на его ноги, на его руки, на его голову. И при этом я смотрю вперед, куда мы едем, и смотрю еще по зеркалам. Это все нужно сделать в один короткий промежуток времени. То есть я должен полностью контролировать все, что происходит. Весь процесс вождения. И внутри машины, и снаружи машины. Да, педали путают. Сложная перед вами задача, конечно, но я так понимаю, что все ваши ученики справляются со всеми трудностями, да? Да. Отлично. Спасибо, что пришли сегодня к нам в гости, мы были рады, так приятно с вами побеседовать, а в городе 512 мы продолжаем. Наталю, а яким транспортом ти найчастіше пересуваєшся на роботу? Автобусом чи маршруткою? А що? А пішки не пробувала? Та ні, мені б тоді довелося дуже довго йти. А якщо б, наприклад, ти ближче жила? Ну, тоді можливо так, адже люди якось ходять пішки. До речі, ти знаєш, у світі існує день без авто. І про нього піде мова у наступному сюжеті. Дивимось!
Традиція проводити день без автомобілів почалася в Англії в 1997 році. Тоді цей день відзначали всього близько двох десятків міст. Зате вже до 2001 року до руху офіційно приєдналися більше тисячі міст в 30 країнах світу, в тому числі і Україна. Проводиться цей захід з метою пропаганди ідеї пішого та велосипедного способів пересування та використання громадського транспорту. Цей день насичений різними акціями, що нагадують людям про те, що сучасні автомобілі руйнують і знищують навколишнє середовище, і краще користуватися ними менше і тільки тоді, коли це дійсно потрібно. Наприклад, в США в цей день перекривають автомобільний рух та організовують гуляння громадян. Особливо на Західному узбережжі є так звані паркувальні дні, коли з парковок певної частини міста прибирають всі автомобілі, а на їх місці організовується свято для жителів міста. У Сіетлі існує громадська антиводійська програма. Жителі добровільно відмовляються від використання автомобіля протягом року, і їм навіть видається спеціальне антиводійське посвідчення. Українці також не пасуть задніх і все частіше змінюють авто на більш корисний транспорт. Звісно, в сучасних умовах повністю відмовитися від автомобілів просто неможливо, але хоча б раз на рік можна спробувати. Наталя, я сьогодні півдня не могла до тебе додзвонитись. Чим ти таким важливим займалась? Олю, я займалась своєю улюбленою справою. Якою це такою улюбленою справою? Звісно ж, опитуванням мешканців нашого міста. І як пройшло, до речі, це опитування? Зараз і дізнаємось. Яким транспортом ти найчастіше пересуваєшся? Чаще всього я їжджу на тролейбусі. На тролейбусі, добре, скажи. Так. А як ти вважаєш, чи можливо в нашому місті створити велосипедні доріжки? Думаю, так. Да. Було б дуже круто, якщо б такі дорожки були. А ти б обрала велосипед як основний вид пересування? Звісно. Ну, зимою, звісно, вряд ли, але коли тепло, так. Да. Яким транспортом ви пересуваєтесь кожен день? Машиною. Машиною? А скажіть, а ви вважаєте можливим в нашому місті створити велосипедні доріжки? Я вважаю, що це було б замечательно, але я не думаю, що це можливо. Не думаєте. А ось як ви все це сталося, ви б обрали велосипед як спосіб власного пересування? Іноді так. Да. Яким транспортом ти кожен день пересуваєшся? Маршрутка. Маршрутки, скажи, а ти вважаєш можливим створити в нашому місті велосипедні доріжки? Так. Да. Так? А ось якби це сталося, ти б обрав велосипед як спосіб власного пересування? Ну, воно в мене і так як спосіб. Так? Ти пересуваєшся на велосипеді? Ну, в літнє, осіннє час, так. Да. А яким транспортом ви пересуваєтесь кожен день? Маршрутки. Маршрутки. Скажіть, а от як ви вважаєте, можливо в нашому місті створити велосипедні доріжки? Можливо. Так, добре. А якщо це все ж таки станеться, ви оберете велосипед як спосіб вашого пересування? Ні. А чому? Дорого сильно велосипед. А скажіть, будь ласка, яким транспортом ви пересуваєтесь кожен день? Ну, я не кожен день виходжу з дому. А взагалі, ну добре, взагалі яким транспортом? Машина. Машина. Добре, скажіть, а як ви вважаєте, можливо в нашому місті створити велосипедні доріжки? Було б класно. Так? Да. А ви побрали тоді велосипед своїм? У мене є велосипед, я люблю велосипед. А ви часто на ньому виїжджаєте, на прогулянку, можливо? Ну, до беременності часто каталась. Яким транспортом ви пересуваєтесь кожен день? Маршрутка. Маршрутка? Да. А ось скажіть, якби в нашому місті постало питання створити велосипедні доріжки, ви вважаєте це можливим? Можливо, а чого ні? Так. А якби це сталося, ви б обрали велосипед для власного пересування? Це інтересно, але, мабуть, ні. Чому? Я не знаю. З дитиною, ми коляска, на маршрутках. Скажи, яким транспортом ти пересуваєшся кожен день? Ні, я пішком хожу. Піше? Добре, скажи, а як ти вважаєш, можливо в нашому місті створити велосипедні доріжки? Так, це було б неплохо. Так? А ти побрав велосипед власним транспортом для пересування, якби це сталося? Так. Так? Я як варіант це розсматриваю. Олю, скажи, а ти б хотіла навчитися керувати автомобілем? Автомобілем? Ну, звісно ж, так. А трамваєм? Ні. А чому це ти мене питаєш? Тому що я помітила, що трамваєм керують жінки. То, можливо, ти хоча б захотіла спробувати? Та ні.
А ось наша колега спробувала і не пожалкувала. Тож давайте подивимось. Перший трамвай з'явився у 1891 році. В якості тяглової сили використовувалися коні. Їзда була вкрай важкою, тому тварини швидко вибивалися з сил. Тому незабаром конку замінив паровий трамвай, який втім теж довго не протримався. Він шумів, сипав іскрами, лякав людей і палив дамам сукні. Спочатку люди боялися дивовижного транспорту, тому перед паровим трамваєм, який котився, скакав вершник та сурмив уріг. А до дачного сезону готували спеціальний лінійний вагон з дахом, але без стекол. Професія водія трамвая ще до революції була вкрай престижною. Спочатку туди брали тільки чоловіків, бо робота важка. У них була сяюча чиста форма, вони знали іноземні мови і мали освіту. І, звичайно ж, подавали дамам ручку при вході і виході. Проте протрималося це недовго. Існує стереотип, що водії трамваїв – це єдині учасники дорожнього руху, яким варто лише нажимати на дві педалі – це на швидкість та на гальма. А от чи дійсно це так, ми сьогодні перевіримо на своєму особистому досвіді. А скажите, вам какая пора года нравится? Зима. А не монотонно ли белый снег? Может, в нем тоже искорки какие-то есть или пурга задует? Так и здесь. Веселый пассажир, какая-то машина выехала. То же самое. Немножко под другим углом зрения взглянуть, да и все. Вышел, спина мокрая, весело, интересно. 15 минут показалось, что смена 12-часовая за 15 минут прошла. Интересно. Вот вы сами говорите, вы не устаете от этого. Может быть, от этого я не устаю, но действительно это монотонность. А там что-то на грани стресса все время работает. Может быть, по складу характера мне это нравится. А какой у вас склад? Импульсивный. Вспыльчивый, отходчивый. Саме такою бачить свою роботу Ігор, водій трамваю з 20-річним стажем. Попал сюда случайно, в начале 90-х годов, перестройка. Попал, потому что более-менее стабильное государственное предприятие осталось, одно из немногих. Отучился на водителя трамвая, перед этим работал 10 лет на водителем автомобиля. Потом потихоньку понял сложности, нюансы этой профессии, она меня затянула, мне стало интересно, и я вот уже работаю здесь. Получается, больше 20 лет. Никогда не думал, что попаду на трамвай. Мечтал работать водителем автомобиля большегрузового. И работал. Я работал водителем большегруза на КамАЗе с Тралом. Там больше... Машина может быть несколько сложнее в управлении, но все зависит от тебя. Стрессовые ситуации зависят только от тебя и от участников дорожного движения. Здесь же пассажиры... Основной источник как негатива, так и позитива. Соответственно, тут может от хорошего слова и реакция где-то там нормальная быть, где-то от плохого, когда едешь там немножко притупляется. Поэтому разница там ты только от себя зависишь, а тут не только от себя, здесь еще и от пассажиров, от настроения пассажиров. Соответственно, не то чтобы стараешься, а просто оно уже в привычку вошло. Даже не то, чтобы не портить настроение, а поддержать хорошее все. По мере своих возможностей. У меня первый трамвай КТМ-5 М3, номер 2075. Какой он был? Скажите. Что запомнилось? Для меня это был страшный, жуткий, незнакомый зверь, которому я не знал, с какой стороны подойти. И в первый день выезда на линию я поломался несерьезно, это уже задним числом понимаю. Но для того, чтобы понять эту поломку, я на линию раскидал чуть ли не полвагона. Понял, что надо учиться. И научился. Вагоны, которые вот эти 9 штук мы получили в Николаев, они с процессорами, цифровое управление у них. На Украине таких вагонов нет.
есть с процессорами, но гораздо менее маломощные. Два вагонных процессора могут вести бухгалтерский счет на всю Николаевскую область. Они управляют вагонами, дверями, тормозной системой и так далее. В сложных ситуациях вмешивается в работу водителя, считается, что это помогает. Мне, допустим, интересно успеть обогнать этих два процессора. Пока получается. Сейчас мы вам еще откроем песочницу. Покажем, что там чешский песок, кстати, до сих пор. Смотрите. Это еще песок приехал с Чехии. Еще не высыпали. Это для тормозной системы. О том, что мы говорили в осенне-зимний период. Иначе я его не остановлю. У всех вагонов он уже 25 раз закончился, а у меня еще родной. А в чем секрет? В таланте. Мне нравится отопление. Как в современных вагонах, дуйчики. С термореле. 5 штук по салону нагревает буквально за 3-4 минуты салон до заданной температуры. Ігор вже досвідчений працівник і дає поради новачкам. У нас впервые за, пожалуй, 12 или 15-летний перерыв набрали группу учеников. Сейчас выходит на линию, стажируется. Пока еще без пассажира. Напутствие. Да чтоб горели свои работы, чтобы она им была в радость. А что еще надо в нашей жизни? Пожалуй, все. Вот и утренняя работа началась. Пошли в кабину. Включаем. Поднимаем только приемник. Робочий день у водіїв трамваю починається рано, о 5-й годині ранку. Ігор розповідає, що його це не обтяжує. Цей нелегкий режим вже давно став для нього звичним. А робота рідною. Керманичі цього електротранспорту зустрічають світанки і заходи. Бачать, як місто прокидається, як воно засинає. Зі своєї кабіни можуть спостерігати, як місто змінюється. Переходить з весни в літо, з літа в осінь. Як на вулицях струмує дощ, а потім їх заливає сонце. Та, звичайно ж, більшу частину роботи водія трамвая займає не милування міськими пейзажами. Самая большая сложность, наверное, выдержать, не подать, не проявить эмоции, какие в тебе внутри есть. Не ответить на жалобы какие-то пассажиров, необоснованные оскорбления. У нас же пенсионеры как? Их кто-то где-то обидел, они кидаются на того, кто поближе. Ну, а тут стараешься им как-то настроение поднять. Ну, вот это, пожалуй, самое сложное в этой работе. А дальше все только интересно. Допустим, вот смотрите, машина весит полтонны, там, ну, тонну, легковая, широкая резина. Вот она останавливается по шершавому асфальту. А здесь два листика на погонный метр, это все равно, что с ледяной горочкой, да еще маслом полить. Попробуйте, справьтесь с ним. Ни пешеходы, ни водители этого не понимают. Все зависит от водителя трамвая. Никаких хороших слов к нему нет. Ось тут і потрібна реакція, інтуїція та залізні нерви. Следующая остановка, 8-я продольная. Ранок у Ігоря – найулюбленіший час доби для роботи. Тихо в городі, стук колес, ехо, свежий-свежий воздух. Обычно утренние пассажиры всегда говорят спасибо, всегда благодарят. Ну, конечно же, приятно утром. Настроение бодрое, идешь, ожидаешь от нового дня что-то приятное всегда. И хочется, чтобы это приятное случилось. Ну вот если нашим пассажирам подходит женщина с коляской, и нашим пассажирам лень помочь поднять ее, придержать, приходится выходить из кабины, несмотря на то, что надо двигаться, и помогать загрузить ту же коляску, к примеру. Курьез, не курьез, забавно, не забавно, и такое происходит. Сейчас вот прямо кто-то на девушку. Нет, мужчина интересный. Давай.
Давайте глазки посмотрим. А кто кому? Вы мне или я вам? А мы еще лет делаем. А вы женаты? Нет. О, тогда можно. Поснимай. Поснимай, скрытая камера. Ой, подождите. Ой, а мы же не вышли. Вот, заговорили. Все. Спасибо большое. Найулюбленіша зупинка для водія – кінцева. Да, можна перекурити і розслабитися. Це раз. Во-вторых, по інструкції я обязан обойти вагон, посмотреть что-то, что с ним не ладится. Проверить состояние магнитов. Посмотреть тормозную систему, проверить. Все ли защелкнуто, все ли работает. Посмотреть состояние пантографа. Проверить, как работают двери. Сьогодні я теж вперше в житті побувала в кабіні у водія. Тут мені набагато цікавіше, душевніше, ніж в салоні. Ну і безумовно, я теж спробувала покерувати цим електротранспортом. Отпускаємо педаль. Все, он сейчас сам станет, не переживайте. Как раз возле оператора. Это же еще рассчитать надо. Ух, да. Коли спостерігаєш за роботою водія, здається, що керувати трамваєм простіше, ніж велосипедом. Але це зовсім не так. За спиною 15 тонн металу і десятки пасажирів. Отож, день в трамваї – це важко. В першу чергу морально. Народ скандалить через місця, повільної або навпаки швидкої їзди. Кожен зі своїм характером та настроєм. Але незважаючи на все це, наш герой дуже тепло розповідає про свою роботу. Я люблю свою работу за то, что я могу на ней приложить руки к технике. За то, что я делаю то, что мне нравится, и у меня это очень хорошо получается. Наталю, а як давно ти пересувалась тролейбусом? Олю, я взагалі ніколи ним не пересувалась, адже живу у Богоявленському і туди вони не ходять. А ти уявляєш, що раніше для людей це був основний вид транспорту? І у наступному сюжеті ми про це дізнаємось. 21 грудня 1914 року. Неділя. Цей день для мешканців міста став святковим. В перший рейс відправився Миколаївський трамвай. Урочистість з нагоди відкриття руху електричного трамваю відбулось в приміщенні нового трамвайного парку, прикрашеного з нагоди свята прапорами і гірляндами зелені. Але, як не дивно, до цього дня миколаївці відносилися з острахом. В Миколаєві велось дуже багато дискусій, в Думі велись цілі бої, дебати. Населення боялось електричного трамвая, в місті ходили слухи про те, що трамвай буде вбивати людей, що якщо наступити на рельсу трамвая, то можна вмерти від електричного шоку, що велика скорость движення трамвая приведе до того, що люди будуть сходити з ума. Ну, яких небиліць тут тільки не говорилось о Миколаївському трамваї. Інтересний той факт, що в Миколаєві в своє час жив якесь час создатель трамвая, Пироцкий. Он жил на перекрестке Никольской и Артиллерийской в доме у Константинова. После этого он уехал в Санкт-Петербург и там на Неве проводил опыты с электротягой, с трамваем, ну, переводил конку на электротягу. То есть Николаев оказался вот таким прообразом вообще трамвая в России. Одна з маловивчених сторінок історії Миколаївського трамваю відноситься до 1917 року. Як стало відомо, однією з причин зупинки роботи трамваїв у той час стало самовільне катання солдатів. І так, 17 травня 1917 року миколаївській міській владі на стіл ліг папір, в якому керівництво трамвайного господарства міста вимагало вживання
екстрених заходів. Після того, як в Миколаєві розташувався 45-й полк, вийшло розпорядження, що солдати цього підрозділу можуть безкоштовно пересуватися на трамваях. Але тільки на передніх та задніх майданчиках і тільки у випадках необхідності. Насправді, наші трамваї стали засобом для безкоштовного катання солдатів. Через те, що місця перетину трамвайних шляхів не висилаються щоденні дозори, для контролю за солдатами, що рухаються у вагонах, останні зранку до вечора заповнюють передні і задні майданчики, а іноді і заповнюють салон трамваїв. Дійшло до того, що солдати чіпляються ззаду вагонів скрізь, де тільки можна вчепитися. В результаті пасажири, які в змозі сплатити проїзд, вимушені ходити пішки. После революции трамвай какое-то время ходил, но после 18 года он остановился. Остановился на полтора года, затем был опять пущен. Разруха в стране, естественно, сказывалась. В связи с этим известен интересный факт, что для ремонта трамвая нужна была бронза. Директор Николаевского трамвая Штемберов совершил такой спорный поступок. Он умудрился через горсовет пробить решение о том, чтобы ему из краеведческого музея передали бронзовые пушки для ремонта трамваев. В общем-то, решение было принято. Он очень оперативно часть этих бронзовых пушек пустил на подшипники для трамваев. А потом, когда все-таки все опомнились, что история есть история, начали крутить кино в обратную сторону, но часть пушек все-таки уже была испорчена Николаевским трамваем. За это Штемберова чуть не отправили в места не столь отдаленные. Опять-таки, из-за того, что он вовремя уехал в командировку, его арест не состоялся. Пока он был в Москве, выбивал трамваи для Николаева. Тут уже страсти улеглись, разобрались, что к чему, и, в общем-то, все прошло успешно. Тем не менее, его поездки в Белокаменную не прошли даром. Было принято решение о строительстве трамвайных вагонов в Николаеве. И на Черноморском судостроительном заводе действительно началось строительство трамвайных вагонов для Николаева и для других городов уже Советского Союза. Еще одна темная сторінка в истории міського трамвая пов'язана с окупацією міста під час Великої Вітчизняної війни. Уся література, що видається в Радянському Союзі, однозначно говорила, що з приходом німецьких загарбників трамвай у місті став. Але це висловлювання далеко від того, що було в окупованому місті насправді. Трамвай все-таки немцы запустили после того, как взяли город. Но трамвай ходил по определенному графику во время рабочей перевозки. То есть трамвай ходил где-то с 8 до 10 утра и с 5 до 7 вечера. Все остальное время мощностей электростанции хватало для того, чтобы обеспечивать и работу предприятий, и трамвай. Поэтому вот по такому графику осуществлялась работа предприятий и трамвая во время оккупации. Нам на сайт просто прислали ребята из Германии фотографии, где снят Николаевский трамвай именно в период оккупации. Ось з таких, здавалося б, банальних відомостей і складається історія Миколаївського трамваю. Одні історії доводиться шукати в старій міській преці, перегортаючи газету за газетою, а інші приходять самі з оповіданнями старожилів та очевидців. Доповнюючи одне одного, ці оповідання дозволяють відтворити реальну картину минулих років, що іменується не інакше, як історія Миколаївського трамваю. На жаль, час сплинув так швидко, що нам вже пора прощатись. Але ми зустрінемось рівно за тиждень о 20.00 на телеканалі «Миколаїв». А з вами були Ольга Бережна та Наталя Яковлєва. Приємних вихідних! До зустрічі!